Я в Києві, сьогодні вихідний. І от такі тут роботи діляться, там щось ремонтують, щось ділять, поливають, щось садять, в общем, цвіточки якісь. Ох, це Київська консерваторія, хто не знає. Це мені багато знайомих хочеться. Такі от пам'ятники всякі. От тут он розбирали Майдан, розібрали все, що тут було, все, що це саме. Зараз розбирають, а там брусчатку ділають, ремонтують. От це все, коротше, встановлюється, працює, так що можете побачити це своїми глазами. От садять жінки цвіти, садять, розмічають, щось таке. Часи вон такі там. От таке, мої хороші, робиться в Києві. Все спокійно, все убрали. Вон, люстрацію власті негайно написано. Тож народ простий недоволений якою властю. Написано «Слава Україні! Героям слава!» В общем, таке. Кожній країні своє. Там теж повиганяли, все було, Майдан, розібралися. Самі жителі вийшли, розібрали. Тут такі вінки люди приносять. Призубець, Україна написана. Україна. Таке от. Київська консерваторія. Це учився тут мій педагог, тому що в консерваторії Маргарита Івановна Червонюка навчилася тут у Донецьк СССР, була така відома педагогиня, так сказати. Ось такий Хрещатик. Чи Майдан, чи що це, як воно називається. Оксана! Віка, пішли туди на це. Вон там Макдональдс на углу. Ідемо в Макдональдс? Я вже 100 років не був в Макдональдс. Потім піди в Макдональдс поїсти. Ідемо в Макдональдс? Так. Ідемо туди. Ось такі діла. От щоб ви бачили, що у нас спокійно в Києві поки. Также в Дніпрі спокійно, також во всіх регіонах спокійно ходять люди, гуляють, веселяться, сміються. Вон люстрація або смерть пишуть. Люстрація або смерть. В чому сила, брат, написано. В чому сила, брат, це із фільму. Так? Що не є? Що не можна? Можна, а це не знаю, це пішеход, це що тут зебру нарисували? Це не зайчі? А, мабуть, тут не зайці, це нарисована зебра, о господи. Це нарисована мілом, тут немає зебри, ти що? Тут тебе задавлять і не спитають. Пішли на світофор. Через переходи тут люди ходять, ось а вон подземний переход. Може, позапинати на машині. Так що це все зараз розбирається і все ремонтується. Оце все, що було розбито, все будуть встановлювати. Хоча до Дня міста успіть, але це вряд ли. Чи до Дня Незалежності 24-го. Через переход? Давай, побіжали. Вони нормальні, зараз додавлять тут. Ой, кошмар. Може, їх ходити не можна? Якщо б тобі на вид не можна було дати 60 год, так ззаді як 17. Сучка. Це мил сучка. Що ти милиш таке? Тебе люди проклянуть. За такі слова. Вони тебе проклянуть за те, що ти мені 60 год даєш. Я шучу. А я теж шучу. А ти правду кажеш. Ну, якщо ти в це віриш, то дай це правду. Ну, от така красота. І зробити ці пам'ятники, рушники. Ну, тут люди помирали, гляньте, які. Бабушка молочко п'є. А це що? Лелеки летять. От ці. Це лебеді, да? Це лебеді. Українські лелеки, да? Лебеді. Спитали, що Оксана балака на українській мові. Чуєш? Ну, там ось. А куди ми йдемо? Питають, що Оксана балака на українській мові. З політичних соображень?
тебе є політичні зображення взагалі? Я як вмію, так і балакаю. Ваша забідеться і буде плакати, так що ви такого не пишіть більше. Так, да, не пишіть, тому що я як можу, так і балакаю. У мене суржук, я не знаю, чому так. Суржук? Да, я суржик. Живу в Україні, в селові Диканці, там балакають по-українськи. Селові, селі. А на роботі мене заставляють балакати по-російськи. І за того мене воно виходить непонятно як. А як ти на русскому ти це розговариш? Як би ти сказала? От приходить клієнт, тебе що ти кажеш? Добрий день, приходіть, ми дуже раді вас бачити. Прошу, ріжу слух. А ще що? Купіть, пожалуйста, эту вещь. Она вам очень... Приходите, пожалуйста, на кассу. Вас там обслужат. У нас большие скидки. Обратите внимание на наши новые конструкторы. Что так? Ну, мені важко по-російськи. Така стіпені важко, що я зуби ламаю. Чого? А це що це таке? А ти на русском всегда говорила, да? Да. Ну, я на суржике. А це фонтан був, да? Ну, наверно, що це фонтан якийсь. Ви заробили чи не заробили? То есть тишина и спокойствие. Тут... А я вибачаюсь, тут був фонтан, там вже нема фонтана. З тобою не хочуть балакати. Вони тебе не поняли. Просто, що за люди? Я бачу, що тут вони сиділи, тут палатки були. Зараз це поливається, встановлюється. Дідушки сидять отакі. Питай. Вони... Я извиняюся. А тут фонтан був, так? Да? А коли його зроблять, це вже не буде його. Будуть? Можливо, Кличко, новий мер, може зробити. Може і зробити. Кличко хороший, скажіть. Хороший. Да. І Порошенко каже теж. Порошенко каже теж. Які там Оксани політичні зляди? Хороша дитина. І все. Так, ідемо туди в Макдональдс. Я вам всі, знаєш, ось, давай, ти тут магніті купи. Так підожди, він тобі на той магніт. Ой, я таке хочу, дивись, яке красиве. Віта, хочеш? А таке? 30. Скільки? 30. А скільки дорого? Та він шуте. Та дорого, то і теж 20. Ну а скільки ви хочете? Рубль. Рубль. Та ні. Та я вже розговарювати. 39. Пішіть в Макдональдс. Ми підемо в Макдональдс, а ви думаєте. Пішіть. Та ні. І ми ж села люди. Ну, картошки сколько они продадим?